У жінки було двоє синів. Обидва померли. Першого ще забрали на цвинтар, а коли другий помер, вона поклала його в коморі, різала по кусочку та їла сама. Це спогади свідка Голодомору 32-33 років на Донеччині. Все почалося з так званих чорних дошок. Так називався режим, запроваджений стосовно районів, які не виконували сталінський план заготівель. На Донеччині чорні дошки з'явилися ще в 31-му. Бо саме тут була найбільша потреба в зерні, щоб прогодувати робочих, яких звозили сюди, на будівництво заводів і шахт. Села, занесені на чорні дошки, спочатку грабувалися ГПУшниками, а потім опинялися в повній продовольчій блокаді. Дядько Іван зарубав свого сина і з'їв, а після того сам повісився. Звичайна історія для Донеччини 33-го. З радянських архівів відомо про 2500 тільки жінок-каннібалок. І це при тому, що Донбас, порівняно з сусідніми Харківщиною і Дніпропетровщиною, постраждав від Голодомору значно менше. Але навіть тут смертні складали до чверті населення. І скільки ще померло потім від туберкульозу та малярії, які добивали ослаблених голодом людей і насамперед дітей? А скільки жінок лишилися безплідними? Тоді радянська влада почала поповнювати вимерлі колгоспи переселенцями, зокрема і з Росії. Тільки з Івановської області прибуло 44 ешелони з людьми. Приїжджих заселяли в спорожнілі хати, які до того ж повинні були відремонтувати місцеві, зморені голодом українські селяни. Кожна прибула з Росії родина отримувала корову, меблі, пільги. Слідом за переселенцями їхали вчителі російської мови для нових російських класів. Завозилися підручники і література російською. А ще більше росіян звозили у міста будувати індустріальні центри Донбасу. Тому, коли ти чуєш «Донбас ісконно русскоговорящий», знай, що «ісконно» означає «спочатку 30-х». Хочеш бути схожим на вбивці нелюдей? Розмовляй російською, шануй російську. Хочеш відновлення справедливості? Переходь на українську прямо зараз. Ставай на наш бік.